Трьом мешканцям Дніпропетровщини повідомили про підозру у колабораціонізмі та виправдовуванні збройної агресії РФ. Один з них – мешканець Синельникового. Від початку повномасштабного вторгнення розміщував у соцмережі публікації, де закликав підтримувати окупантів. А путініст-дніпрянин у власному акаунті критикував українську владу і чекав повної окупації нашої країни. Мешканка ж Марганця публічно заперечувала військову агресію Росії та підтримувала дії окупаційних військ. В мережі інтернет вона публікувала антиукраїнський контент, який переважно отримувала з проросійських пабліків та інтернет-ресурсів. Пости дублювали наративи прокремлівської пропаганди, з дискредитації української влади, необхідності встановлення путінської диктатури в країні та наявності міфічних американських лабораторій в Україні зі створення біологічної зброї. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності.